Чи існуватиме комісія з праці на рівні міста? У Дніпрі відбулося вже друге судове засідання з питання правомірності створення цього органу. У залі присутні численні активісти та підприємці, яким це новоутворення здається черговим важелем впливу на бізнес. Я нагадаю, у лютому поточного року міська рада ухвалила рішення про додаткову інспекцію, яка дублює функції обласної. А на сесії у травні на неї вже виділили і фінансування. Активісти громадського контролю подали в суд і його ухвалою до винесення рішення комісія не має права функціонувати. Представники міської ради стверджують, що про ухвалу їм не повідомили вчасно, про неї вони дізналися тільки під час другого засідання. Тепер відповідач подав клопотання про відвод судді. Його не вдовольнили, а засідання перенесли. Третьою стороною викликали представників обласної комісії з праці. Чим суддя не задовольняла захист, відповідають представники міськради. Суди Шевцової відносно у справах, де міська рада, зокрема, була стороною, по цих справах виносились нею рішення, постановлялись ухвали, їх численна кількість. Вони були не на користь міської ради. Ми на цю суддю якраз заявили відвід. Окрім іншого, а кримінальне провадження зареєстрували за фактом нібито трьох суддів, які виносять, на їх думку, неправомірні рішення, як стверджують вони. Ну, я вважаю, що це абсолютно надумане. Вибачте, мене у нас всього 4 судді розглядають ці справи в Бабушкінському районному суді, і так можна на кожного, хто розглядає справу, писати заяву про злочин.